Привіт! Дякую за те, що відвідали нашу з Мією майстерню рукоділля. Темою сьогоднішнього відео буде як сплести росток в светрі регланом зверху. Що таке росток, як його розрахувати та чим відрізняється звичайний росток від анатомічного. Сьогодні ми з вами сплетемо ось такий анатомічний росток. Взагалі, що таке росток в светрі? Це різниця у висоті горловини між спиною і передом. Для чого він потрібен? З моєї практики светр без ростка буде тягнути полотно спини виробу вниз і стягуватиме горло, що, погодьтеся, некомфортно в носці і не естетично, не анатомічно виглядає. Як розрахувати росток? Є три основні правила. Перше. У нас є кількість петель на горловину. Від кількості цих петель віднімаємо кількість петель на регланній лінії. Це або 4, або 8. В моїй ситуації 8. Друге, те, що залишиться, ділимо на 3. Дві частини – це перед і спинка, і третя частина – це рукава. І третій етап. Цю третю частину ділимо на 2. І в нас виходить кількість: одна половинка – це правий рукав, друга половинка – це лівий рукав. Розглянемо на прикладі однієї з моїх виконаних робіт. У мене було 140 петель, по 2 петлі я взяла на регланній лінії, тобто 140 мінус 8 буде 132 петлі, 132 поділила на 3 спинку перед і рукава, вийшло 44, тобто 44 петлі перед і 44 спинка. 44 петлі поділила на 2 і вийшло по 22 петлі на рукав. Все, як вам попередньо показувала. Але тепер дивіться. Для того, щоб зробити росток, я завжди робила так. Петлі на рукав ділила плюс-мінус порівну. Це виходить 6, 6, 5 і 5 петель. Тобто на 4 плюс-мінус рівні частинки. Так? І плела ось так, починаючи звідси, сюди, пізніше поверталася, знов звідси сюди, поверталася і так 4 рази. Точніше 8 разів. 4 рази вправо, 4 рази поверталася. 8 разів. Тобто, дивіться, ось тут петлі будуть додаватися, буде більше петель, бо в кожному лицьовому ряді я додавала петлі. Тому тут на спині віднімаю 4 петлі, напереді додаю 4 петлі. Залежить, стільки петель додаєте, віднімаєте, скільки разів будете робити поворотні ряди. Так? Туди і назад. Пізніше на практиці я вам покажу, або знайдете собі відео, як зробити звичайний росток і розрахувати петельки, якщо вам не зрозуміло в даній ситуації. Хочу зупинитися сьогодні більше на ростку анатомічному. Чому? Зараз вам покажу. Ось дивіться, светр, який я вам, до речі, горловину показувала, є відео нижче, знайдете, як набирати петельки. Ось мій росток звичайний. І подивіться, мені дуже не подобалось, бо цей росток має таку простоконтну форму, що, не виглядало так, як мені хотілося би, бо я б хотіла так більш округліше. Навіть якщо б росток зробила 6 см, то і так мені тягнуло спину назад і перед підтягувався під саме горло. Я зрозуміла, що я роблю щось не так, і знайшла в інтернеті, довго копалася, знайшла в інтернеті, як зробити анатомічний росток так, щоб це виглядало правильно. В техніці в'язання ростка є такі норми, стандарти висоти ростка. Ось дивіться, від 0 до 3 років росток має бути 1,5 см. Від 3 до 10 років 2-3 см. 36-38 розмір 3 см ростка. У мене, до речі, розмір 38, тому 3 см ростка. 38-40 4 см, 42-55 см, 50 і вище 6-7 см має бути росток. Цих стандартів я дотримуюсь. Але є ще одна формула, як розрахувати росток. Обхват шиї ділимо на 6 мінус 1, і це буде росток. Можете ще користуватися такою методикою. Ось робимо обхват шиї. У мене обхват шиї 34 см. Ділимо на 6,
це буде 5,6. 5,6 мінус 1 буде 4,6. Тому анатомічний розмір ростка, згідно з цією формулою, має бути у мене від 4 до 5 см. Я не користуюся цим методом, користуюся більше ось такими розрахунками. Кількість поворотних рядів формує висоту ростка. Тобто, якщо я робила там і з поворотом, наприклад, 5-6 разів, так, то якщо ви хочете збільшити кількість ростка, висоту, то ви мусите зробити 8 поворотних рядів чи 10. Існує ще один спосіб по Мартиненко, де обвід шиї ми множимо на 0,14, і то, що вийде, то буде у нас висота ростка. І так, з теорією завершаємо, починаємо практичний відділ анатомічного ростка. Ось хрестиком рожевим я зазначила початок і кінець ряду. Так? Цілісна кількість петель у нас 116. Зазначу, що хрестик – це початок і кінець ряду. Так? І тепер дивіться, 116 петель. Що ми робимо? Ми з вами з 116 петель мусимо відняти петлі регланних ліній. Ось наші регланні лінії. Я на регланні лінії беру завжди по 2 петлі. Чому так роблю? Бо в кінці вив'язаного ростка мені легше розподілити петлі на перед і рукава, бо по 2 петлі. Одна петля перед, друга рукава і так далі. Тому всього в нас регланних петель 8. 116 мінус 8 буде 108 петель. 108 петель ми ділимо на 3. Буде 36 петель. Тому у нас вийде перед, спинка, тут буде рукав правий, рукав лівий, так? І виходить так, що у нас 36 петель буде спинка, 36 петель буде перед. Третій етап. 36 рукава ділимо на 2, у нас виходить 18. Тому 18 петель у нас буде на правий і 18 петель на лівий рукав. Дивіться, ось у нас схема. В анатомічному ростку ми не віднімаємо нічого перед і назад, абсолютно нічого тут не формуємо. Все так, як є. Так, розподіляємо петельки, і тому анатомічний росток мені є набагато легший і кращий. Так? І тепер вішаємо маркера на початку на регланні лінії. Розрахунки робимо згідно з ось цим нашим графічним малюнком. Так? 2 петельки на реглан, 18 на рукава, 2 петельки на реглан, 36 петель перед, 2 петлі реглан. Далі 18 петель рукава, 2 петлі реглан, і в нас залишиться 36 спинки. Так? Тепер розрахунки висоти скосу плеча. Висота скосу плеча майже в кожної людини однакова, якщо ви, звичайно, не бодибілдер або не займаєтесь спортом і не маєте накачаних м'язів. І тепер дивіться, я не буду вам розказувати стандарти, розрахунки, чому так. Попросту всі светри почала плести з такими розрахунками. Спереду зазначаю 3 рази по одній петлі, а спинку 2 петлі, 3 петлі і 5 петель. І поєдную спочатку праве плече 1 і 2, 1 і 3, 1 і 5, потім ліве плече 1 і 2, 1 і 3, 1 і 5, і вже потім поєдную слідуючі розрахунки. Ось вам зробіть собі скрін. Ось наша схемка, не хвилюйтеся, зараз все рядок по рядку я вам покажу. Так, починаємо. Ось наша горловинка. Так, це початок і кінець ряду. Нам треба буде проплести до ось цих 2 петель, цілий рукав, 2 петлі реглану і захватуємо 1 петлю. Дивіться, ось починаємо звідси, плетемо 2 петлі реглану, рукав, 2 петлі реглану і захватуємо 1 петельку зпереду.
важлива річ, в кожному лицьовому ряді ми, або, скажімо так, не лицьовому, а в кожному непарному ряді, тобто перший, третій, п'ятий, сьомий і так далі, ми з вами перед регланними лініями робимо прибавки, і прибавки робимо з нахилом вправо-ліво. Покажу, як це робимо. Другий ряд проплетаємо все без прибавок. Третій ряд робимо прибавки, четвертий ряд без прибавок і так далі. Тобто в кожному другому ряді чи кожному першому ряді ми робимо прибавки. Так? Ось дивіться, ми проплели з вами від початку кінця лінії до регланних двох ліній. І як ми робимо прибавку? Прибавка з нахилом вправо ми робимо ось так. Не робимо накид, а піднімаємо петельку, ось так ось за задню стінку проплітаємо лицевою. Це буде накид вправо, така схрещена. Так? Регланні петельки проплітаємо лицевими. І знову робимо накид з нахилом вліво. Так? Тут уже накид робимо інакше, ось так. І за передню стінку плетемо лицевою, тобто такою схрещеною лицевою. Тепер плетемо 18 петель правого рукава і зустрічаємося знов на регланних лініях. Ось наші регланні лінії, знов робимо накид. Так? Тут робимо накид, дивіться, ось так. Так? І плетемо схрещеною лицевою за задню стінку. Так? Тепер дві регланні петлі плетемо лицевими і знов накид з нахилом вправо, вибачте, вліво, так, за передню стінку. Знов схрещеною лицевою. Далі одна петелька лицьова, так, ось одна лицьова, так як я вам показувала на схематі. Ось, бачите, одна лицьова. І тепер робимо поворотний, виворітній ряд до ось цих ось перших двох петельок спини. Так, і тепер дивіться, як ми повертаємось теж, щоб не було видно переходу. Закидаємо ниточку. Так, беремо на праву спицю, якби дві петлі в нас виходить, так, але то петля і нитка, натягуємо і плетемо всі петельки вивертними. Обов'язково натягніть, щоб не було там видно переходу. Так, і всі петлі, регланні лінії, накиди, все плетемо виворітніми петлями. Так, тепер регланні лінії теж виворотніми, наш накид теж виворотніми. І тепер дивіться, нам треба дві петельки, згідно з нашим описом, дві петельки захватити спинки. І перевертаємо наш ряд. Дивіться, як ми перевертаємо. Так? Ось, ще раз вам показую. Ми захватили ось ці дві петельки. І тепер знову по лицевому ряді ідемо, захватуючи слідуючу одну петлю. Ось цю ось. Так. Перевертаю ряд, зверніть увагу, як я це роблю. Закидаю ниточку. Ну, кожен робить, як вміє, поворотними рядами, але я вам показую, як роблю я, бо тоді все ідеально і не видно переходу. Так? Добряче так натягую цю нитку. Зараз вам трошки різкості додам, так? Натягую нитку, в нас виходить петелька з ниткою, якби подвійна. І плету лицьові петлі, вже бачите, за задню стінку, не за передню, бо це не кругове плетіння, лицьовою, так?
І тепер знову регланний ряд, а як пам'ятаємо, у всіх лицьових рядах ми робимо накиди. Накид з нахилом вправо, ось так за задню стінку. Останній раз вам покажу так збільшено. Далі перезнімаємо маркер, плетемо 2 петельки лицьовою. Перезнімаємо маркер з наших регланних ліній і робимо накид з нахилом вліво. І робимо його за передню стінку схрещеною лицевою петлею. Так, ось так. Тепер плетемо 18 петель рукава. Знову робимо накиди з нахилами вправо-вліво перед і після регланних ліній. І ось тепер дивіться, ось наша петелька, на котрій лицьова, так, накид попереднього ряду. Тепер лицьова петля, на котрій робили розворот, вона буде така подвійна. Ми її захвачуємо за передню стінку, проплітаємо якби 2 разом лицевою, ось так. І робимо лицьову петельку, знов нову поворотну, на якій повернемося. Ось ця петелька. І захвачуючи цю петельку, ми повертаємося знов до ось цих наших слідуючих петель нашого схемату 3 петель. Бачите? Перші петлі були на спинці 2 захватували, тепер 3 петлі. Так, повертаємо нашу роботу. Ось так, дивіться, ще раз покажу, щоб не було у вас переходу видного. Ниточку перекидаємо, так, правою спицею захватуємо нитку перекинуту і петлю, і робимо якби отаку подвійну петлю, натягуючи, пам'ятайте, натягуємо. І всі петельки плетемо виворітніми. Так, ось петлі рукава, регланна лінія, і зустрінемось ось тут після регланної лінії. Після другої регланної лінії нам треба буде проплести 2 петельки, то будуть накиди попередніх рядів, так? Ось, раз, 2. Тепер 2 петлі лицьові згідно схематом. Перша і ось друга буде подвійна, бо на ній ми робили розворот, поверталися, так? На цих 2 петельках. Ось, бачите? 2 петлі. Ми робили 2 накиди, тому 2 петлі. Так, плюс 2 петельки проплели, бо робили перший поворот, розворот. Так, і тепер ще проплетемо 3 петлі на виворотньому ряді, і тільки тоді розвернемось. Зараз покажу вам на практиці. Ось дивіться, я проплела виворотні ряди рукава, так, тепер 2 петлі я беру регланні виворітніми, перезнімаю маркер. І тепер ось дивіться, у нас петельки, так? Перша петля це був накид першого ряду, друга петля це був накид другого ряду. Тепер будуть 2 петлі. Так, ось скільки стрілочок, можете собі теж такий схемат малювати і по черзі все робити разом малюючи, щоб ніде не збилися. Так? Тепер 2 петельки виворітні, раз і друга, бачите, вона буде подвійна, ви побачите, де ви розверталися. Ось вона подвійна, ми так 2 петельки ось ці разом проплітаємо виворітньою петлею. І тепер згідно з схематом проплітаємо 3 виворітні петлі. Спинки, так? Раз, 2, 3. І повертаємося знову. Ось, дивіться, пояснюю. Бачите, 2 сині стрілочки, тобто було 2 накиди, проплела 2 петлі.
Тоді 2 петлі ми робили в попередньому ряді, і тепер 3 петлі. Так? І після 3 петель ми знов розвертаємося і беремо третю, останню петельку переда. Повертаємось. Першу петельку, як завжди, захвачуємо 2, натягуємо, плетемо лицьовими. Пам'ятайте, що в кожному лицьовому ряді робимо накиди, проплітаємо ряди рукава і зустрічаємось ось тут. Так, ось дивіться, ми доплели ось тут до регланної лінійки, і подивіться, що у нас тут виходить. Зробили накид, бо це лицьовий ряд. Так, ось зробили накид. Тепер, подивіться, у нас будуть 2 петлі лицьові, це накиди з попередніх рядів. Так. Тепер раз, 2 петлі лицьові, ті, котрі ми робили розворот, перша і друга буде видно, на якій ми поверталися. Так. Ми її захвачуємо 2 петельки разом, якби, і проплітаємо за передню стінку лицьовою. Тепер, згідно з схемою, плетемо одну лицьову петлю і повертаємо наше плетіння, де плетемо всі петельки виворітніми. Ось наші регланні петлі, теж виворітніми. Раз, два. І тепер дивіться. Раз, два, 3 петлі. Це петлі накидів, бо повертались 3 рази, так? Перший був ряд 2 петлі, потім 3 петлі. Раз, два, 3. Бачите, тут ми поверталися, видно. Плетемо якби 2 разом. Так, 3 петлі. І тепер нам треба буде проплести 5 петель і зробити поворіт. Раз, два, 3, 4, 5. І закінчуємо наш рукав, повертаємо на лицьовий ряд. Ось дивіться. Бачите, ми повернулись тут, проплели раз, два, 3 рази, тобто 3 накиди були, 3 петельки, пізніше 2, пізніше 3 і проплели 5 виворітніх, так? І тепер що робимо? Тепер ми повертаємось назад, і це вже буде, я зазначу інакше, це вже буде, так, початок першого ряду нашого ростка. Я його так зазначу рожевим кольором. Захвачуємо ще одну петельку, але поясню, чому я її зазначила таким іншим кольором. Так? Зазначуємо її на рожево. Плетемо всі петельки лицьовими. Пам'ятайте, що перед і після кожної регланної лінії робимо накид. І тепер зустрічаємось після регланної лінії ось тут. У нас, дивіться, у нас буде 3 стрілочки, тобто 3 петлі накиду, плюс 3 петельки лицьові, і після цього захватимо ще одну петлю. Ось, дивіться, перша, друга, третя – це петлі накидів, бо 3 рази повертали. Тепер перша, друга і третя подвійна, там, де ми робили поворіт, це петлі схемату спереду, так? Тяжко мені різкість робить апарат. І тепер, згідно з схематом, беремо одну ось цю рожеву петлю, і це вже буде петля нашого ростка. Так? І тепер повертаємося назад. І тепер будьте уважні, дивіться. Повертаємось назад. І що ми робимо? Плетемо всі петлі, ідемо ось так цілу спинку, цілий рукав правий і зустрічаємось ось тут, при ось цій першій петельці.
Ось ми проплели і зустрічаємось ось тут. Так, ось тут при регланній лінії. Що ми робимо? Плетемо виворітніми 2 регланні петельки, перезнімаємо маркер і захватуємо одну петельку виворітню переду і вже з правої сторони. Так, і робимо все ідентично так само. Тепер повертаємося, так, натягуємо. Пам'ятайте, що на початку лицьових рядів робимо накиди при регланних лініях і після. Тепер дивіться, лівий рукав ідентично робимо так само. Від першої проплітаємо регланну лінію, 2 петельки, повертаємось, беремо ще одну петлю. Знов повертаємось, проплітаємо все, підбираємо 3 петлі, повертаємось. Тобто робимо ідентично так само, як я вам показувала на правому рукаві. Підсумовуючи, спочатку робимо правий рукав, пізніше робимо лівий рукав. Ось ми знов так само поєднуємо першу петельку, оцю нашу реглану, теж я її зазначу рожевим. Так, і після цього ми робимо ось так. Йдемо до самого кінця светра. І вже тут у нас будуть розрахунки нашого ростка попереду. Тобто одна петля, знов одна петля, так, 2 петлі, 2 петлі і 3 петлі. Ідентично з іншого боку так само. Одна петля, 2 петлі, 2 петлі і 3 петлі. Проміжок між оціми петельками мусить бути, ну, десь, може, шириною вашої кисті. Ось цей ось проміжок мусить бути не менший. В сумі може бути менше, але десь плюс-мінус такий, як ваша кисть. І то буде поправні розрахунки. Як я рахувала, я вам не буду цього всього завантажувати математикою, попросту раджу вам зробити так само, бо я вже дуже багато светрів і на замовлення, і для себе, і для своїх рідних роблю ось таким ось методом. Так? І ще хочу вам показати одну річ. Дивіться, ось цей светр я плела тоненькими нитками і робила накиди. Але тут, бачите, ми накиди не робили, а просто вив'язували якби накид із проплетеної петлі. Для того тут немає дирочок, бо якщо плетете товстими нитками, то, ну, на мою думку, ці дирки будуть, ну, не дуже гарно виглядати. Так? Ну і тепер що? Тепер покажу вам тут, дивіться, ми тут поєднали правий рукав, лівий рукав, і тепер у нас ось ці наші розрахунки. Так? Ось у нас початок кінця ряду, ось регланні лінії, і я маркерами позазначала згідно з моїм схематом. Так? Ось звідси починаючи, так? Бо вже по одній петлі ми захватили з вами, і тепер лічимо одна петля, так? 2 петлі, знов 2 петлі, 3 петлі. І я це все позазначала маркерами, щоб мені не поплутати. І тепер поворотними рядами буду поєднувати оці маркера. Салатовий з салатовим, далі блакитний з блакитним голубий, так? Синій з синім і зелений з зеленим. І як це буду робити, поступово, крок по кроку, постараюсь вам показати. Маю надію, що вам буде все зрозуміло. Ось наш схемат. Ми вже знаємо, що рукава в нас поєднані. Так? По цій одній петельці ми проплели, і тепер повертаємось назад, беремо наступну одну петлю, ось цю, знов повертаємось назад, беремо цю праву петлю переда, знов плетемо в цю сторону, беремо вже 2 петлі, повертаємось, знов 2 петлі, повертаємось, 2 петлі, 2 петлі, остатню третю, повертаємось остатню третю і вже поєднуємо коло і плетемо наш реглан по колу вниз.
ситуації, коли вам треба росток зробити, наприклад, не 3 см, як у мене, а 2 або 4 або більше, то ви робите так. Лічите, скільки рядів у вас в 1 см. В моїй ситуації в 1 см 2 ряди. Тому якби мені треба було зробити 4 см ростка, то я мушу додати 2 ряди ось цього саме реглану. І тому я поділю не 1, 1, 2, 2 і 3, а поділю 1, 1, 1, 1, 2 і 3. До речі, саме тут я змінила спиці той самий розмір 4, тільки вже не 40 см, а взяла собі 60 см, щоб було краще плести. Так? Ну і їдемо. Початок, кінець ряду, проплітаємо. Так? І ось, дивіться, проплели все, знімаємо маркер, захватили одну петельку і повертаємось. Все тою самою методикою, яку я вам докладно показала. Тепер лицьовий ряд, як завжди, в лицьовому ряді перед і після регланної лінії ми робимо накид. Так. І ось знов 2 петельки, повертаємось. І так робимо до моменту. Бачите, коли повертаємось, то маркера вже нам якби заважають, і ми їх щораз відкидаємо і плетемо до моменту, поки у нас всі маркера відпадуть. Так? Тобто ми всі маркера відкладемо. Так, і тепер дивіться, ми поєднали всі наші маркера. Ось у нас подвійна така петелька, це петелька повороту, ми її плетемо, звичайно, лицьовою. Так, далі плетемо ось ці петлі між зеленими маркерами, теж лицьовими. Але хочу вам показати, ось дивіться, ось і є ваш ключичний скос. Бачите, такий трикутничок. І дякуючи цьому виплетеному скосу, у нас светр набуває такої анатомічної форми, правильної форми. Ну і тепер плетемо всі петельки лицьовими. Уже починаємо плетіння нашого ростка по колу. В принципі, це вже є кінець виплетеного ростка. Ось, дивіться, у нас теж зелена, пам'ятаєте, там, де зелений маркер був, подвійна петелька. Ми її поєднуємо. І, в принципі, все. І тепер йдемо по колу, плетемо по колу в лицьових рядах, робимо прибавки і робимо на таку довжину від ключиці до підпах, яку вам потрібно. В сумі я зроблю слідуюче відео і вам все покажу. Тепер дивіться, постараюся вам показати, чим відрізняється звичайний росток від анатомічного. Ось у нас звичайний росток. Він ось такий у мене був трошки простокутної форми. Так? Тут у нас тулуб, рукава. Мало того, що тягне спину, то ще ось тут може, в декого може брижитись, складки такі робитись біля підпах. Так? І чим відрізняється анатомічний скос? Скос, який ми з вами зробили. По-перше, краща горловинка. По-друге, у нас робиться ось такий ось ключичний скос і правильний постава плеча.
Бачите? Ось так виглядає наш виріб. Ось така горловина з ростком у мене вийшла. В сумі по закінченню ростка у мене вийшло 190 петель, 55 спинка, 55 перед, 36 рукав один, 36 рукав другий, ну і по 2 петлі регланних ліній. І тепер вже ви плетете і додаєте собі або віднімаєте в залежності від вашого розміру. Я зроблю вам слідуюче відео і там все докладно покажу. Ось така горловинка у нас вийшла. Бачите, регланна лінія до регланної лінії, ось такий скос. Тут немає дирочок, все охайно зроблено. Так, кітльовка. До речі, відео горловини з кітльовкою буде в відео понижче, я вам покажу. Так, і дивіться, і у мене вийшов росток 3 см. Так. Ну і що, мої любі, я маю надію, що щось для себе з мого відео ви зачерпнули. Буду вдячна за лайк, підписку. Якщо щось не сподобалось, то традиційно буду чекати на коментар і постараюсь для вас поправитись. Так що всього вам найкращого, до нових зустрічей. Па-па!